Це залізничний міст на вулиці Тюленіна у Запоріжжі. На його опорах ще у 2014 році запоріжці намалювали державну символіку – прапори. Брала участь у цьому і Ольга Вакало. Ці прапори на опорах цього мосту в 2014-му малювала я і разом із своїм племінником, і ми робили це було свідомо для того, щоб в тому 14-му це був знаковий такий момент, надважливий, показати, що Запоріжжя – це Україна. До речі, тут малювали ще сусіди, я не можу сказати, просто вже коли оновлювали, ми вдвох це оновлювали. Це був 14-й, в серпні, до Дня прапору, до 23 серпня 2019-го, ми поновили, зробили більш свіжими, тому що самі бачите, яке це місце пожвавлене, дуже пильне, і вони вже виглядали, делікатно кажучи, не дуже. Ось, і з того моменту я час від часу спостерігаю, що відбувається. Приблизно 3 тижні тому, я не скажу, коли точно, з'явилася ця реклама, ну, як це назвати, реклама, оголошення. І частина повішена просто на мості, а частина на прапорі, на жовтій, яскравій, чистенькій частині. Що рухало тим, хто це робив, я не можу сказати, тому що спроба зв'язатися з ним не увінчалася успіхом. Цей номер не відповідав, коли ми зв'язувалися. На початку травня цього року Ольга Вакало зверталась цим питанням до інспекції з благоустрою Запорізької міської ради. Її очільник Віталій Лисенко у коментарі кореспондентам Суспільного повідомив, що розміщення зовнішньої реклами є чітко регламентованим. Стосовно випадку по вулиці Тюленіна, сьогодні було спільно виїзд комісії працівників інспекції з благоустрою разом з сектором по роботі з зовнішньої реклами департаменту комунальної власності і приватизації. Був зафіксований факт розклеювання незаконної зовнішньої реклами на опорах залізнодорожного мосту, який знаходиться на балансі «Укрзалізниці». Тому сьогодні працівниками інспекції буде направлено вимогу і листа на ім'я дирекції «Укрзалізниці» з питань вжиття невідкладних заходів щодо приведення мосту, який знаходиться на їх балансі, до відповідного стану. На це буде дано 5 календарних днів з моменту отримання даної вимоги. Кореспонденти Суспільного зателефонували підприємцю, який розмістив рекламне оголошення на мосту. Проте на дзвінки він сьогодні так і не відповів. А це набережна автомагістраль на перетині з вулиці Українська у Запоріжжі. Тут на 2 деревах розташовані рекламні плакати. Один з них прибитий болтами, інший заблокований замком. За словами начальника інспекції благоустрою Запорізької міської ради Віталія Лисенка, закріплення рекламних носіїв на деревах є незаконним. Працівники міських комунальних підприємств, котрі займаються обрізкою дерев, завжди знімають дану незаконну рекламу під час здійснення заходів санітарної обрізки дерев. Так само працівники департаменту комунальної власності і приватизації разом з нашими фахівцями складають спільні акти обстеження таких рекламних конструкцій. І після проходження певного проміжку часу, регламентованого законодавством, це протягом 2-3 тижнів, складаються акти на демонтаж, і силами комунальних підприємств здійснюється примусовий демонтаж даних рекламних конструкцій. Підприємець, який розмістив один з рекламних щитів на набережній автомагістралі, каже, про незаконне розміщення зовнішньої реклами без погодження з місцевою владою не знав. Мені люди телефонують по роботі і по роботі просто питають. Розміщуючи, знали, що закон забороняє в місті розташовувати такі банери рекламні без дозволу? Ні, не знав. А тепер, знаєте, будете вживати якихось заходів? Плануєте їх прибрати з набережної, там, з дерев? Якщо буде потрібно, будемо прибирати. Як законодавець регулює розміщення рекламних оголошень, у коментарі кореспондентам Суспільного пояснила юристка Валерія Тимошенко. Розміщення реклами регулюється Законом України про рекламу, правилами, затвердженими Кабінетом міністрів України, а також правилами, затвердженими виконавчим комітетом Запорізької міської ради. Так, розміщувати рекламу потрібно з дозволом, тобто в будь-якому разі потрібно враховувати особливості архітектурні, історичні, функціональні того чи іншого місця розташування. Окрім цього, отримувати дозвіл. Що стосується відповідальності
за порушення правил розміщення реклами або розміщення на деревах, чи то на прапорі України, як у цьому випадку, то це є відповідальність як за розміщення реклами незаконне, так за порушення благоустрою, так і за наругу над державними символами. За словами юристки Валерії Тимошенко, пошкодження дерев як елемента благоустрою шляхом розміщення рекламних конструкцій може потягнути за собою адміністративну відповідальність. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.